Аналіз крові – флюорографія. Начебто звичайні справи, але більшість криворіжців нехтують важливим чекапом. Мовляв, це їх не стосується. Акція «Здоров'я на Собратському» пройшла у межах проєкту з протидії ВІЛ в Україні. «Здоровим бути модно» – таке гасло обрали організатори. Близько сотні криворіжців безкоштовно отримали консультації фтизіатра та пульмонолога, а також перевірили свій організм на наявність вірусів та інфекцій. Внимание медицинской системы было сосредоточено на эпидемии ковида. И поэтому диагностика вот таких заболеваний, как ВИЧ-инфекция, как туберкулез, они как бы немножечко отошли на второй план. Многие люди не имеют в культуре поведения ходить, допустим, каждый год и обследоваться. Поэтому задача такая – выехать именно и максимально приблизить вот эту услугу к пациенту. Як засвідчила кількість бажаючих обстежитись, така пропозиція для мешканців віддалених житломасивів актуальна. Я очень довольна, что у нас есть такая передвижная лаборатория. Очень удобно сдать флюорографию прямо на месте, не стоять в очереди в условиях вообще ковида. Да, сейчас ситуация такой сложная. Мы отдельный микрорайон, нам далеко добираться до медицинских учреждений, поэтому вы видите, какое скопление людей. И для людей очень важно сейчас здоровье. Люди старшего возраста, они, конечно, очень благодарны и рады. Як повідомили організатори, такі виїзні консультації проводимуться і надалі. Я не думала, що в нашого населення існує така дійсно потреба у мобільних флюорографах. Ми не встигаємо всім надати необхідну допомогу, необхідні обстеження. Ми плануємо на наступному тижні вже відвідати Гданцівку, плануємо відвідати селища Рахманівка та Руднічне. Дарія Юськова, Валерія Косигіна. Цей день.